Наразі досудове розслідування за кримінальним правопорушенням, внесеним в ЄРДР за частиною першої статті 125, продовжується. Тривають всі необхідні слідчі дії, встановлені очевидці, частина з них вже допитана. Подальшому буде призначено судово-медичні експертизи. Також в дошкільному навчальному закладі, в якому відбувалися батьківські збори, були присутні представники ювенальної превенції Хмельницького відділу поліції та проведено роз'яснювальні роботи. Дане кримінальне провадження перебуває на контролі у керівництва Хмельницького відділу поліції.